Я вітаю всіх на щорічній конференції журналу соціальної критики спільних «Фейербах 11». And first, a technical announcement. If you are an English speaker or you understand English, you can switch in Zoom to English translation, and because otherwise the main language is Ukrainian. Так само, хто говорить українською, як коли в нас буде доповідь англійською, ви можете в Zoom вибрати варіант перекладу на українську. Отже, в цей такий непростий час ми будемо говорити, звісно, і про війну, але також про те, що чекає українське та глобальне суспільство після неї. Мене звати Оксана Дучак, я соціологиня, співредакторка журналу «Спільний». Сьогодні я буду модерувати першу секцію нашої конференції. Сьогодні ми поговоримо про перспективи справедливої соціально-економічної відбудови українського суспільства після війни. Ще кілька технічних моментів. Я нагадаю, що у нас синхронний переклад на англійську і з англійської, тому прошу зважати на це і говорити не надто швидко. А трохи про формат сьогоднішньої події. Спочатку ми здамо слово учасникам панелі, яких я представлю буквально за хвилину. І в другій половині заходу я запрошую всіх до відкритого обговорення. Ті, хто слухає нас у трансляції, ви можете задавати свої питання коментарями під нею, і ми, сподіваюся, будемо мати час озвучити їх і обговорити. Хто доєднався у Зумі, ви зможете наприкінці підняти руку і написати, і озвучити своє питання голосом або написати в чат Зуму. Отже, сьогодні з нами про відбудову післявоєнну соціально-економічну відбудову будуть говорити Наталія Ломоносова, перш за все, соціологиня, експертка у сфері соціальних трудових політик центру CEDOS. Вона також є активісткою громадської організації «Соціальний рух». Також з нами сьогодні Анастасія Рябчук, кандидатка соціологічних наук, доцентка кафедри соціології Києво-Могилянської академії і стипендіатка програми «Паузи» для науковців-біженців у Парижі. Також з нами сьогодні Олександр Маткович, дослідник Інституту економічних наук у Белграді, активіст організації Societal Action і низки лівих та студентських організацій у Сербії та на Балканах. Також з нами Олександр Кравчук, кандидат економічних наук, співредактор журналу «Спільне», а також Юлія Юрченко, старша викладачка кафедри політичної економії університету Грінвічу. Отже, я пропоную розпочати нашу подію, і щоб мати час і на виступи спікерів, а також на обговорення. І я передаю слово Наталії Ломоносовій, яка буде говорити про соціальну політику під час війни та після неї. Прошу, Наталія. Дякую, Оксано. Дякую велике за запрошення на цю конференцію. Тож, у своєму виступі я поговорю про ті тенденції, які ми можемо бачити у соціальній політиці в Україні до війни, що пропонується державою зараз, яке політичне бачення за цим стоїть, а також торкнуся того, якими можуть бути альтернативні підходи до соціальної політики після війни. І скажу, чому взагалі соціальна політика є такою важливою для відбудови. Ми знаємо, що війна болюче вдарила по всьому населенню України, величезна частина населення втратила роботу, сотні тисяч були змушені покинути свої домівки, багато українців опинилися у дуже вразливому становищі, а ті люди, які перебували у такому становищі до війни, по ним війна вдарила ще більше. Частина соціальної інфраструктури пошкоджена або зруйнована, а навантаження на установи, які надають послуги соціального захисту та на їх працівників, надзвичайно зросло. Зросло і навантаження на саму систему, і це при низьких надходженнях до бюджету. Ми можемо бачити, що система соціального захисту в Україні, вона виявилась дійсно вразливою до такого виклику, як повномасштабне вторгнення до нашої держави. А якщо ми подивимося на проєкт плану відновлення України у сфері соціального захисту, який був презентований у липні в Лугано, то ми бачимо, що його автори пов'язують цю вразливість із застарілістю системи та її радянськістю. Тобто існуюча система, вона окреслюється в цьому документі як надмірна і така, що обіцяє громадянам
громадянам таку допомогу і виплати, які держава насправді не може гарантувати. А на мою думку, причини вразливості існуючої системи соціального захисту, вони криються не в такому далекому минулому, як Радянський Союз, а в 30 роках послідовного скорочення видатків на соціальну сферу та в приватизації та занепаді публічної соціальної інфраструктури. Спочатку війни держава також вживала різні заходи, зокрема, серед них чимало таких, які скорочують трудові права, обмежують права профспілок, обмежують можливість отримати виплати по безробітті, по безробіттю. Також було анонсовано розробку соціального кодексу, який покликаний якраз здійснити ревізію існуючих зобов'язань держави перед громадянами та привести ці зобов'язання у відповідність до фінансових можливостей держави. В одному кроці від ліквідації і зараз і фонд соціального страхування. Не так давно це рішення ухвалила Верховна Рада. А на мою думку, частина заходів, які вживає уряд під час війни, та які пропонуються, вони є не стільки пов'язані з тими викликами, які приносить війна, скільки є продовженням того курсу, який у сфері соціальної політики в Україні пропонується вже давно. Це неоліберальний курс. І я пропоную подивитись дуже коротко на те, як він втілюється в конкретних політичних програмах. Соціальна держава чи держава загального добробуту, вона є мішенню неолібералізму вже давно. В Країнах Європи західної комплексні соціальні політики, вони виникли якраз у повоєнний час. І неоліберальні атаки вони зазнавали в 80-х роках і далі. Історія соціальної політики в Україні інша, вона має інші витоки, проте в 90-х ми теж сіли на потяг до ринкової економіки. І економічний спад в 90-х, повальна приватизація одразу привели до скорочення видатків на соціальну сферу і до погіршення соціальної інфраструктури, особливо у сільській місцевості. Наприклад, за перші два десятиліття незалежності України кількість садочків скоротилась на 2/3. До скорочення нас спонукали також міжнародні донори та кредитори. І, власне, якщо подивитися, як проявляється цей курс, то він, наприклад, України проявляється в двох напрямках. Це скорочення розміру видатків на соціальний захист, а з іншого боку, це зміна самого характеру соціальної політики. Наталія, я перепрошую, можна трішки повільніше? Боюся, що просто не... Так, дякую. Люблю говорити швидко, перепрошую. Отже, так, два ці напрямки. Власне, як відбувається скорочення видатків? Все більша кількість допомог та виплат, які держава передбачає, вони передбачають перевірку доходів тих, хто отримує таку допомогу. І цей період доходу, після якого людина вже визнається такою, що й допомога не потрібна, він є дуже низьким. Окрім того, посилюється сам контроль за перевіркою цих доходів, щоб допомогу не отримали люди, які не мають на це права за своїми доходами. Також ми можемо бачити скорочення кількості наявних соціальних програм. Тобто це курс на такий соціальний захист, який більше не передбачає, ну, наприклад, виплат грошової допомоги всім самотнім матерям. Натомість лише одні категорії найбідніші, які пройдуть перевірку на доходи. Тобто суть в тому, що універсальних прав на якусь підтримку громадяни поступово позбавляються. І якщо казати про зміну характеру соціальної політики, то по-простому відбувається спроба змінити установу певного суб'єкта, який надає послуги та виплати, а також змінити схему їх фінансування. Це краще пояснити на прикладі системи соціальних послуг. 2019 року у нас відбувається реформа цієї системи, і в рамках її планується зробити ринок соціальних послуг, де комунальні установи, надавачі та приватні конкурують між собою, а держава фінансує лише самі надані послуги, ну тобто тим, хто має допомогу їх, має змогу їх отримати за кошт держави, але не підтримує самі установи. Ми те саме бачимо у медреформі. Гроші ходять за пацієнтом, а лікарні мають перетворитись на підприємства, які повинні заробляти або існувати. Те саме ми бачимо в сфері пенсійного забезпечення, де вже зараз ми знову чуємо про те, що пенсійна реформа є об'єктивною необхідністю. І знову ж таки йдеться про що? Про те, щоб відмовитись від солідарної пенсійної системи на користь змішаної.
Коли запроваджуються індивідуальні пенсійні плани, а пенсійне забезпечення частково приватизується, і ним відтак управляють приватні фонди. Тобто, крім простого скорочення фінансування соціальної сфери, все, що можна, перетворюється на джерело прибутку. В чому взагалі небезпека такого курсу? Звісно, у багатьох державах з розвиненою соціальною політикою частина програм прив'язані до рівня доходів отримувачів. Проте питання в тому, яка при цьому кількість публічних благ доступна всім громадянам, безвідносно до їх доходів. Тому що чим менше всезагальне охоплення мають ті чи інші публічні блага, або як у нас зараз всі кажуть послуги, тим менше вони мають і підтримку серед населення, тому що більшість населення ними користуються лише бідні. Люди менш підтримують те, чим вони самі не користуються. І таким чином в довгостроковій перспективі, якщо ми підемо цим курсом, ми отримуємо ще більше скорочення видатків на соціальний захист. Так само при такому підході люди, які отримують допомогу від держави, вони стигматизуються, адже вони відділяються від решти суспільства. Суспільство дивиться на них як на утриманців або на шкідників. Тому що по факту суспільство утримує дуже невелику когорту людей. І ще більш довгостроковій перспективі падає якість самих публічних благ, знову ж таки, скажу, послуг, там освітніх послуг, соціальних послуг, які надаються установами комунальної та державної форм власності, тому що більш заможні люди туди не ходять. Вони надають перевагу приватним школам, приватним садочкам, приватним лікарням, приватним закладам догляду. І таким чином публічні установи стигматизуються, і ще менше люди хочуть їх підтримувати, адже навіщо підтримувати щось погане. Найгірше, що слідує за всім цим, на мою думку, це тектонічні зміни в політичній свідомості. Тому що ця індивідуалізація соціальних ризиків, коли кожен має покластися лише на себе, а держава підтримує в крайньому випадку, пенсійні індивідуальні плани, коли розривається ідея міжпоколіннєвої підтримки, а людина більше, по суті, пов'язує своє благополуччя з успіхом на інвестиційному ринку. Все це призводить до індивідуалізації суспільної свідомості і до формування такого суспільства, яке, з яким ми межуємо, яке на нас напало у лютому цього року. Це атомізоване суспільство. Я дуже не впевнена, що це те суспільство, якого ми прагнемо, і війна дійсно зачепила всіх людей. Проте багатьох вона зачепила набагато більше. І, на мою думку, справедливим було б вимагати більшого оподаткування прибутків та більшої редистрибуції доходів. І навпаки, щедріших соціальних політик. І більш універсальних програм, аби вирівняти становище всіх людей до більш прийнятного. І, на мою думку, ми маємо солідаризуватись не лише назовні, перед обличчям ворожої армії, але і всередині. Внутрішньо, між собою. Тому що інакше цей ресурс, з якого ми зараз черпаємо сили для волонтерства, підтримки, донатів, він вичерпається, бо всі чим далі, тим більше будуть змушені зосередитись на власному виживанні. В мене є і прагматичні міркування щодо цього, чому нам потрібна більш універсальна політика. Тому що такі суспільства більш стабільні, вони більш консолідовані, і це те суспільство, до якого ми, очевидно, будемо прагнути після війни. Я, мабуть, на цьому моменті зупинюся і буду рада продовжити під час питань. Дуже всім дякую за увагу. Дякую, Наталія. Я ще раз хочу попросити всіх спікерів і спікерок говорити не надто швидко. Ми будемо мати час для обговорення, особливо якщо будемо дотримуватися тих часових рамок, які ми запропонували. Дякую. І ми продовжимо, повернемося до цих питань соціальної політики, універсалізму, солідарності, консолідації чи навпаки скорочення всіх цих позитивних феноменів у суспільстві під час обговорення. А зараз я передаю слово Анастасії Рябчук, яка розповість про роль гуманітарної допомоги і міжнародних донорів під час конфлікту, як під час воєнного конфлікту чи під час інших потрясінь у суспільстві. І прошу, Анастасія, так. Доброго дня, дуже дякую за запрошення. Дійсно, я хотіла розповісти про діяльність. В міжнародних дослідженнях, які я проводила в Донецькій і Луганській областях.
біля лінії розмежування до повномасштабного вторгнення Росії, але багато з цих спостережень, вони лишаються актуальними, і деякі з тих помилок, яких допускалися міжнародні організації в регіоні, їх варто би було уникати при повоєнній відбудові. Що я помітила, це працюючи як соціологиня, яку наймали міжнародні організації для проведення досліджень, це те, що ці організації зазвичай вишуковували вразливі категорії населення або вразливих індивідів. Це дуже перегукується з презентацією Наталії щойно, так? Тобто, хто є найбільш вразливим, кому в першу чергу потрібно щось дати, допомогти. Але самі мешканці, коли я з ними спілкувалася в прифронтових громадах, неохоче ділять себе на більш і менш вразливих. Навпаки, іноді їх обурювали ці поділи, що ось чому тим дають, а мені не дають, там, чому саме ці категорії визначаються вразливими. Тобто, вони підважували цей поділ і підбирання списку вразливих категорій. Натомість на запитання про найбільш нагальні потреби майже завжди акцент зміщували на проблеми інфраструктури. Тобто говорили дуже багато про школи, садочки, лікарні, громадський транспорт, можливість отримати адмінпослуги і так далі. І торік я написала про це декілька заміток на Спільному і на Політичній критиці. Спершу це було таке просто певне відчуття фрустрації, що та чи інша міжнародна організація не до кінця розуміє потреби в громадах. Але коли ті ж самі запити надходили мені на дослідження знову і знову від різних організацій, я зрозуміла, що йдеться про більш системне явище, а саме про спосіб роботи цих міжнародних організацій. І є декілька проблем, про які говорили вже інші дослідники, я не перша їх помітила, але можу їх трохи підсумувати. Одна з проблем – це перенесення проєктів, вже сформованих в інших регіонах, здебільшого це регіони глобального півдня. Це контексти, де держава є слабкою, або часто самі організації мають переймати роль держави, наприклад, у великих таборах для біженців. Так, тобто ці НГО мають відповідальність за всю функціонування табору. Так. Також часто це контексти, де населення є сільським, де є низький рівень освіти, що не є випадком в громадах Донбасу. Навіть коли йшлося про сільські населені пункти, часто це були села поруч із великими містами. Наприклад, мої села, куди я їздила, хоча там проживало там 500-800 людей, але це було 10-15 кілометрів від Горлівки, від Ясинуватої, від Донецька. Тобто люди їздили на роботу, на шахти, на залізницю, на підприємства. Вони не працювали в сільському господарстві. Так? Таке от перенесення цих проєктів зовсім і... освіти, чи, наприклад, щодо гендерної нерівності, де з суспільства, скажімо, права жінок є дуже обмеженими, було нерозуміння контексту жінок трошки, в Україні. Анастасія, повільніше. Трошки проблема, трошки проблема з інтернетом, можливо, відключити відео, щоб воно не критично, але моментами підвисаємо. Добре, я краще. Спробую. Да, дякую. Так, я спробую без відео, може буде краще. Також друга така проблема – це акцент на фрагментованому врядуванні і співпраця з місцевою владою саме в такому форматі. Наприклад, скажіть, що ми можемо зробити з такою кількістю грошей, щоб через 3 місяці відзвітувати донорам. Так? Тобто планування є на якийсь коротенький проєкт, на пару місяців, на рік, і ось нам потрібно цей проєкт закрити, подати фотографії там якісь красиві, що ми зробили все, і відзвітувати. Дуже часто також є відсутність такого follow-up, так, відстеження, а що сталося далі, що сталося через рік чи через 5 років після завершення проєктів. Якщо всі проєкти за звітами такі успішні, то навіщо ці проєкти знову і знову, так, немає жодного проєкту, який би в звіті не був успішним, так, вони всі досягли величезних результатів. Ось. І таке фрагментоване врядування
питання проєктне часто веде до деполітизації в контексті такої максимально політизованої ситуації війни. І часто це веде до того, що організації міжнародні працюють спочатку, немов у зоні стихійних лих, скажімо, ось після повені там чи землетрусу, людям треба негайно дати їжу, якесь тимчасове житло, одяг, засоби гігієни. Але коли ситуація війни триває 8 років, починаються запитання, зокрема в донорів там з інших країн, ну скільки ми можемо давати рибу, давайте будемо давати вудку. Але в контексті такої деполітизованої роботи організацій, і ми бачимо сьогодні також, організації міжнародні, вони намагаються уникати якихось політичних тверджень, так, не займати сторони, не називати, хто є агресором, а працювати лише з цивільним населенням. В такому контексті варіанти, які вони можуть, що вони можуть запропонувати, це дуже є обмеженими. Або це така нагальна гуманітарна допомога, так, оця риба, щоб люди не померли з голоду. Або коли війна тягнеться 8 років, що далі? Далі відбувається просто заміна на дуже абстрактні, різні красиві формулювання, ні про що. Є дослідження цікаві звітів, наприклад, Світового банку, де далі частіше відбувається перехід в звітах на такі дуже абстрактні формулювання безагентності. Там sustainability, democracy, там, capacity building, і empowerment, та, тобто якісь явища, часто вони ці іменники сформовані з дієслів, які де немає агенту, хто що робить, і немає якихось, та, якої ось політичного бачення, просто такі красиві проблеми роботи міжнародних організацій, щось нам змінити в цих організаціях, так? Дуже рідко в проєктах міжнародних організацій є акцент на інфраструктурі, але це саме той клей, який тримає купи спільноти і який дає людям орієнтацію на місцевості, так би мовити, і якісь алгоритми взаємодії між собою і з ширшим світом. І ми бачимо, що з початком повномасштабного вторгнення міжнародні організації були першими, хто виїхали з гарячих точок, ніби рятуючи свій персонал, часто рятуючи в першу чергу міжнародний персонал або персонал там з офісу в Києві, перевозячи їх до більш безпечних локацій. А саме неповороткі державні структури залишилися. Так? Тобто ми бачимо, що найбільший такий тягар взагалі турботи про вразливі категорії населення в прифронтових громадах взяли на себе державні структури. Так? Це залізниця, яка організовує безкоштовну евакуацію з Донецької області зараз. Та це Укрпошта, яка продовжує возити пенсії, та часто це поштарки на велосипедах возять до віддалених сіл. Там та ми знаємо, що Укрпошта возила навіть на окуповані території досить довго пошти, тобто вдавалося провозити гроші. Це мережа лікарень, які ще залишилися, де можуть лікувати поранених. Тобто, якщо говорити про те, що робити міжнародним організаціям, і коли ми будемо вже думати про відбудову повоєнну, то перше, це те, що соціальна держава і наявність цієї державної інфраструктури – це непогано. Не треба все приватизовувати, як мантра була 90-х років, там залізниця неефективна, і пошта, Укрпошта погана, тільки нова пошта – це гарно, бо це приватно. Тобто наявність державної інфраструктури – це дуже великий ресурс, дуже важливий, його треба цінувати, ми бачимо це сьогодні. І також оце питання структурованості життя для людей. Донбас був та найбільш таким промисловим індустріальним регіоном країни, і це йдеться не лише про роботу, так? Великі промислові об'єкти давали не лише роботу людям, а й відчуття та структурованого життя, та часто під підприємства брали на себе низку соціальних функцій, там дитячі табори, дозвілля, садочки були на балансі підприємства.
Тому питання, якщо ця промисловість зараз зруйнована, як ми можемо після війни повернути людям це відчуття якоїсь структурованості простору навколо. Та? Тому, власне, питання інфраструктури є таким важливим. І на міжнародні організації, напевно, варто би було тиснути в цьому напрямку. І казати, відмовлятися від таких маленьких, точкових, фрагментованих проєктів, а тиснути, щоб вони допомагали більше з відновленням і збереженням і розширенням. Соціальної інфраструктури. Дякую. Дякую, Анастасія. Я сподіваюся, що незважаючи на деякі проблеми з інтернетом, які були не критичні, тим не менше головні ідеї ми змогли почути, які Анастасія хотіла озвучити сьогодні. І зараз я передаю слово Олександру Матковичу, який поговорить про соціально-економічну трансформацію у дещо схожому, хоча, звісно, багато в чому відмінному контексті, а саме у післявоєнних Балканах, а також про роль, яку, ну, про як виглядав робітничий спротив в цих умовах і про роль, яку він відіграв чи не зміг відіграти у тій ситуації. Прошу, Олександр. Okay, first of all, thank you for inviting me and thank you all for coming. I'll try to speak super slow because I know that the translation the translator also must make a living. So, anyways, okay. So my idea was to speak about Yugoslavia and to make a comparison with Ukraine now. I'm going to start just by asking the question. So since I come from a region which had a lot of wars, I want to ask the question of what is a war? Because as you probably know, Yugoslavia was breaking up for a long time. It had more than 30 years of transition. It had multiple wars, one in 1991, then in 1995, 1999, and then the Kosovo struggles. So there's a lot of things to unpack here. And there is this very interesting person called Michel Perelman, who spoke about the political economy of war. And I wanted actually to focus on how the war created the new ruling classes in Yugoslavia, and why I think that might also maybe be an example for Ukraine, because from what I know that Zelensky does by privatizing agriculture and banning left-wing parties, what I think here in Ukraine will be created, it will basically be a new form of ruling classes, definitely in the future, as the circumstances now are basically you know, setting the stage for this. And also I've been focusing on how foreign capital was making an influx and like precondition these changes within Serbia now, and why this kind of led to the failure actually of working class struggles, because one of the great consequences of this political economy of war and the breakup of Yugoslavia, as you know, is the destruction of the working classes. We have never recovered actually from that. So if there is a lesson, maybe this would be how not to do a post-war reconstruction. So just to begin with, it's very interesting to go back to basically the 80s already, since, as you know, Yugoslavia was one of the most indebted nations. It had a very direct dictate by the IMF, which kind of demanded restructuring of the economy along neoliberal lines. Also, the centralizing of economy in within Serbia, which led to the rise of Milosevic, and basically a lot of workers' protests, which are completely forgotten today. This was the last working class movement actually in the region, comes from the 80s, and they were against neoliberalism. One of the proponents of this neoliberalism was Slobodan Milosevic, who would rise to power with a program that today would be considered you know, pro-EU. So he was pro-market oriented, he was for privatizations, for private capital and the like. And basically a lot of people voted for him in the 90s, not knowing that he will turn to nationalism and basically instigate a war.
When that happened, it's very interesting to see how the kind of the economy completely started to collapse. So unlike Ukraine, we had sanctions due to the war in Bosnia from 1992 to 1995. They had a debatable effect, but anyways, as you know, inflation skyrocketed. We had, you know, you can take any index, any statistic, you can basically see the countries collapsing. Industrial output for 1986, if you take that year as a base, it declined to 90 in 1999 and to 41 in 1994. So also by the end of the 2000s, it was basically 41. So agriculture was rising, you know, and the industry was in decline, machines were obsolete. So there's also discussion about this period during the 90s being a sort of, as one author, Alper Loschans, put it, so he's an economist from the region, he called it a post-socialist accumulation by dispossession. So we actually, in fact, had several attempts at post-war reconstruction transition. So this was not only one. We had a privatization like tried already in the 1990s. Then renationalization during the sanctions. Then again, privatizations under Milosevic. And then again, after he fell, after the economy completely collapsed in 2000s, we had another round of privatizations, which basically were very similar to what's going on now in Ukraine, I guess. And also, just to let you know how it looked like, I was writing a study on several factories which were pushed into being privatized, although they were profitable, although their machines were still in a somewhat okay condition, they were exporting. So there's the steel industry in my hometown of Novi Sad. So there's the chemical industry in Vojvodina, the region in the north of Serbia. You know, ports and stuff like that, everything was privatized. And if the state would have a choice, for example, between pushing the workers like to unemployment, you know, giving them some social program, or basically saving the factory and canceling its debts for electricity or heating, it would nevertheless lay off workers and close the plant, privatize it, and basically sell it off for scrap. It was done on the German model. If some of you know, that was a scandal between in East and West Germany with something called Treuhandelanstalt. So that's like basically a privatization agency. And it was the Serbian one was modeled upon the German one. And the German one was basically responsible for an imbalance between contemporary German economy between the East and the West. So if you look, high unemployment in the East, conservative political orientations in the East, you know, more progressive in the West. So there was deindustrialization in the East, basically West German companies taking over the East. So the similar thing happened in Serbia with Belgrade companies, for example, taking over the rest of the country. So this is not widely discussed, but I think that during this post-war reconstruction phase, a lot of things can happen that can kind of create imbalances that in the future will have grave consequences. And one of those consequences was that the working class in Serbia kind of lost all institutions that they had, from trade unions, which were becoming now the long arm of the state, to basically workers' education. It's a field I also work in. Yugoslavia had a network of over 200 Marxist centers, which were educating in my region alone 55,000 people a year, because it was presupposed that you cannot like run an economy without an educated worker, putting him in a workers' council. And this is important because Yugoslavia held self-management before that. And this was all destroyed. So you have workers who lost their education, who lost their unions, who lost their infrastructure, so who lost their savings. So the inflation from the war was actually an attack on private savings by the workers. So you had an accumulation at the top, you know, a restructuring, like a redistribution of the budgets, basically. And that's where the new ruling classes were also created, even according to some statistical data by sociological analysis of class relations. So if you can measure like upper classes by education, income, real estate, so you use different factors, it turns out that all of the classes kind of fell down in terms of income, real estate, education, and whatnot, except for the first 1%, basically. And so this was the class that we now know as war criminals. So
one of the things in the war, like of Yugoslavia, was there was also the population, which is multi-ethnic, did not want to fight in the war. And this was one of the reasons why the war was fought by paramilitary organizations, who then became these new ruling classes, and also people who used to be in the Milosevic government, like our current president, Aleksandar Vučić. He was the minister of information. And it's not a coincidence that today we don't have free media in Serbia. So he's doing the same thing he did in the 90s. And the war actually gave the upper classes longevity. So they made them like more, they survived the war because they were in ruling power, and they could then use the same assets and political connections to come back again after the crisis of 2008. And this played out to basically what my generation experienced. So I come from a leftist Marxist background, and we were, we developed ourselves under the signs of these workers' struggles in 2010, 11, 12. So this was before neoliberalism started to kick in again. And this was before that we had flexible labor laws, which from what I hear are also waiting for Ukraine. And basically, from my view, we had maybe a good base in chemical workers, in metal workers. So, you know, some industries which kind of like survived the war, although that was not very promising. And it's very interesting to point out to this guy that I mentioned, Michel Perelman. So his idea that when a war happens and when this decline happens, the economy shifts to a different form than what it would have been in during its growth phase. So if growth means developing industry along higher value added, positions in the economy, if you have like more intellectual labor as a consequence of growth, then on the opposite would happen during the war times and the deterioration of the economy. So you would have more agriculture, more labor intensive sectors developing, capital export developing due to corruption and money being taken out of the country, and basically would have a stagnation in technological development. That's exactly what preconditioned, like that's exactly what's happened in Yugoslavia, and preconditioned the form that the working class will take, because we lost, and this is one of the important points in terms of human capitals, to use that shitty word. So we lost a lot of it, you know, and everyone who was educated just left the country, of course, leaving the working class without any sort of leaders, leaving it without any sort of, technical cadres, which would have been necessary to organize any sort of resistance. I told you that the unions were basically the long arm of the state. And ideologically, they were brainwashed because they had no workers' education institutions anymore. All of this preconditioned the kind of the failures and meager attempts at the resistance, which were apart from some institutions which developed, which I'll come back to shortly, basically mostly protests that were either ignored by the government or outright attacked, as was the case with Jugoremedia, a great chemical plant in Zrenjanin, which is a town in my region. Where, just to give you a small picture how it looked like, once the workers did start some sort of production and like some sort of self-management again and resisted privatizations, the government would send dogs, it was said military and the police, and basically there were even like fights and shootings with the workers who used diuretics, so pacifiers, like chemical pacifiers, and then they shot at the dogs, you know. So like a chemical plant, you know, using this to tranquilize the dogs, which the government sent. So that's how like privatizations in Serbia looked like after the 2000s, you know. And this is basically a struggle of, a desperate struggle. You know, most of the protests actually were either like, it was a very common form of protesting or self-mutilation by the workers, actually. And there was even films made about it. So you can see how desperate the working class was for recognition in a new liberal society. And that's also one of the problems that I think Ukraine might face, is that if this, you know, a new ruling class is formed along these liberal lines, they would do everything except for recognize any sort of workers' movement. And so ideology also needs to come into a play. And basically, it's very interesting to note that apart from
Aha, okay, okay, Ireland. Yeah, so I don't have any, like, okay, let's say, a good message, you know, to convey at the end, because I think that the destruction of the workers' movement was kind of preconditioned the contemporary development of even the Serbian left. And I think only that what might be like a good point to discuss is how this war can create new ruling classes for Ukraine. You know better than me how that might look like, but at least when it comes to Yugoslavia, that's kind of what happened. And I think that was a class war that was won by these classes. So it just ended on a completely negative level. And I leave some like new alternatives up to you. So thanks. That's it. We can go into the discussion later. Thank you, Олександр. Дякую, Олександр. Це насправді дуже цікаво буде обговорити, тому що мені здається, я тут трошки коротко прокоментую, що ті процеси, які відбувалися на Балканах в 90-х і після війни в Україні, частково вже відбулися. Тобто в нас ще 90-х, ну, оцінюючи процеси 90-х, у нас говорили про поразку робітничого класу. У нас останні роки є оці от розмови про перехід до аграрної країни, тобто до аграрної моделі розвитку, і що Україна має бути основним експортером там аграрної продукції, це наша ніби сила в світовій економіці з точки зору правлячого класу. Тобто мені здається, що тут важливо справді подумати як про схожості, оскільки теж війна, також певна модель економічного розвитку, але також про відмінності, тому що та позиція, з якої балканські країни проходили ці процеси в 90-х, вона інша, ніж те, що Україна проходить чи проходитиме зараз, тому що у нас також вже відбувся перехід до неоліберальної капіталістичної моделі розвитку доволі активно. Я думаю, що ці порівняння важливі і, можливо, ми повернемося до них в дискусії. Ну і далі, насправді, ми поговоримо, власне, про певні моделі розвитку в економічній сфері і про те, що впливає на ці моделі, зокрема, про залежності, в яких відбувається економічний розвиток. І я передаю слово Олександру Кравчуку, який розповість нам про одну із важливих тем як для економічної дискусії в Україні, так і для політичної дискусії, для тієї соціальної боротьби, яка відбувається в Україні за різні моделі розвитку і альтернативи. Отже, Олександр, я прошу, передаю тобі слово, і ми поговоримо про борг. І про борг в умовах війни, і також як він впливає на економічний розвиток. Дякую, колеги, дякую, Оксана, за таку гарну підводку. Справді, сьогодні важко говорити про економічний суверенітет, який я виніс у заголовок своєї доповіді, тоді, коли наш економічний потенціал, економічна інфраструктура руйнується. Наприклад, в Києві, де я знаходжусь, вже є нестабільне постачання електрики, і до останнього не знав, чи вийде у мене долучитися. Здавалося б, в таких умовах важко говорити про щось трошки далі, про економічну стратегію, але ми знаємо, що війна закінчиться і настане час відбудови. Я більше люблю слово «перебудова», хоча воно така вже має неоднозначні історичні конотації, але нам потрібно не тільки відбудувати зруйноване, але війна може стати, попри всі ті руйнування, точкою, в якій ми змінимо наш економічний розвиток і виправимо помилки, яких ми допускалися в минулому. І якщо ми кажемо про перебудову, про відбудову, то ключове питання, в чиїх інтересах вона буде здійснюватись. Хто прийматиме рішення про економічну політику, хто на неї впливатиме, і це все можна говорити про економічний суверенітет. Тобто це незалежність у проведенні внутрішньої, зовнішньої політики, тобто які ми галузі економіки розвиваємо, наприклад, переробну промисловість чи сировинну, аграрну надкраїну, як сьогодні говорили попередні доповідачі. Є й такий підхід до того, яким має бути майбутнє України. І також це питання, в які ми союзи і на яких умовах входимо в міжнародні торгівельні організації. І, тобто це все про свободу прийняття рішень.
І навіщо нам цей суверенітет? Тому що без нього неможливо направляти ті ресурси, які у нас є, ті ресурси, які в нас залишаться і після війни, на ті цілі, які буде визначати суспільство. І тут я вважаю, що для такого суверенітету нам критично важливо позбутися тягаря цього зовнішнього боргу, який і до війни досить довго був зашморгом нашої української економіки, не побоюсь цього слова. Тобто весь цей час незалежності, за деякими винятками, ми були залежні від рішення зовнішніх кредиторів, які визначали українську політику. Я спробую дуже коротко сказати про економічну модель, за якою ми жили. Особливо, можливо, цікаво буде для наших іноземних слухачів, які нас дивляться. Отже, в 90-х ми отримали у спадок промисловість розвинену, приватизували колишні партфункціонери, вибачте, її за безцінь. І вони отримали підприємства, які мали зруйновані економічні зв'язки з колишніми республіками, і тепер намагалися вбудувати їх швиденько у нову реальність, у новий, у світовий вже ринок. Але, як правило, це вже були підприємства, які не конкурували на високотехнологічному рівні, а постачальники, наприклад, руди, металів, хімічної промисловості. Ось. І в 90-х швиденько були створені вільні економічні зони. На папері це мало бути сприяння інвестиціям в розвиток високих технологій, але по факту це були внутрішні офшори, позбавлені від механізмів позбавлені від оподаткування, грубо кажучи, і також вони використовували створені багатства на цих підприємствах для виведення до зовнішніх офшорів на Кіпр, Віргінські острови та інше. Ось. Для того, щоб зберігати це становище, доводилося певну частину цих багатств, цих коштів все-таки перерозподіляти через бюджет. Тривалий час у 2000-х нам сприяли зовнішні ринки, високі ціни на український метал, на зерно, і таким чином можна було для електорату забезпечувати всяку таку підтримку. Втім, це дуже хитке становище, нестабільне, як ми бачили, і коли будь-яка економічна криза і обвал цін на зовнішніх ринках призводили до того, що цей потік спадав, але треба було якось зберігати соціальну стабільність. І найпростіше рішення – це позичити кошти за кордоном, щоб втримати економічний баланс. Тобто власники, ті люди, які були при владі, замість того, щоб збільшувати частку зарплати в додатковій вартості, брали кредити, які потім доводилося обслуговувати з відсотками. Але проблема в тім, що це не проста математика. Ми взяли кредит і віддали його, а в тому, що під кожен кредит підписувався, якщо ми говоримо про зовнішній борг, то підписувались меморандуми із зовнішніми кредиторами, в яких передбачались конкретні реформи в соціально-економічній сфері. Тобто це було і приватизація, те саме, що говорить приватизація стратегічних підприємств, те, про що говорив наш колега з Балкан. Це було перехід на ринкові рейки у соціальній сфері, тобто ми відмовлялися від солідарної системи соціальної підтримки і переходили на госпрозрахунок, і все більше це, по суті, лягало на плечі конкретних громадян. Проте треба сказати, що до кінця ці рецепти ніколи і меморандуми не виконувались, тобто навіть до останнього року не був лібералізований повністю ринок енергетичних послуг, і українська влада намагалась балансувати між вимогами ззовні тиску кредиторів і тим, щоб якось зберігати обличчя перед українськими виборцями. Ось. Далі, тобто, ми фактично із цим всім багажем, із такою економічною політикою підійшли до війни. І тут, як кажуть, нарешті слайди, я буквально дві штучки покажу вам, щоб бути трошки більш... Зараз розшарю свій екран. І це швиденько буде.
Ага. Ні, це не той. Ось, видно, так? Це динаміка накопичення на державного боргу. Зеленим показано, що, ну, щоб ми уявляли, про що мова, з 38 мільярдів доларів до на початок осені цього року майже 62 мільярди доларів. Червоним я зображую кредити міжнародних фінансових інституцій, тому що зовнішній борг у нас поділений зараз уже порівну, половина належить приватним тримачам українських зовнішніх облігацій, а половина – це кредити якраз МВФ, Світового банку, ось, і вони саме є критичними для здійснення реформ, те, про що я говорив раніше. Тобто, ну, насправді, це, я зупиняю, це велика частка, це насправді великий тягар для України, тому що, наприклад, золотовалютні резерви на початок осені були близько 24 мільярдів доларів, тобто не вкривають навіть третину від цього. Ми в минулому році планували витратити 9% державного бюджету тільки на відсотки на обслуговування державного боргу. Тобто це втричі більше, ніж всі витрати на комуналку, це навіть більше, ніж на оборону в минулому році. Тобто за на обслуговування кредитів було 157 мільярдів гривень, а на оборону 127, наприклад, щоб ви розуміли. Все-таки я вам покажу ще останній слайд швиденько. Тут вже буде. Хочу сказати, що це. Так, що це коштує для, ну, зрештою, якщо подивитися на кількість людей, які залишились в Україні. За останніми даними, нас близько 35 мільйонів на сьогодні. І я ось порахував, скільки це насправді на одну людину. Тобто від немовляти до старих людей. Зовнішній борг на сьогодні складає 64 тисячі гривень на кожного з нас. І він зріс з 13 тисяч в 2014 році. Червоним це я привів для порівняння внутрішній борг. Це окреме питання, яке я виношу за дужки сьогодні. Разом з внутрішнім і зовнішнім це більше 100 тисяч гривень. Ми вже всі винні, значить, державним і гарантованим державним боргом. Внутрішній борг не такий критичний, тому що він видається, ну, це, як правило, облігації внутрішньої державної позики, які видаються без додаткових умов, без додаткових меморандумів, щоб щось змінювати. Далі. Можна сказати, що нібито, ну, зараз, ну, Україна не може справитись справді без кредиторів, і половина українського бюджету наповнюється за допомогою іноземних вливань, але це ми маємо розуміти, що це не безкоштовні транші, гранти. Це все одно позики в більшості. І я тут люблю наводити цей приклад про те, чому це, ну, небезпечно. Тому що до липня цього року Світовий банк не визнавав Україну як територію з конфліктом. Тобто ми були і в списку країн з звичайним середнім доходом, і нам відповідно видавалися кредити під такі ж високі відсотки. Тобто ми не мали пільгового кредитування. Я не кажу про 8 років війни попередній з Росією, але навіть до липня місяця ми все ще отримували кошти за високими ставками. І от в квітні, коли ми отримували 4 мільярди доларів позики, тобто все це говорить про те, що кредитори не дбають про відновлення України і, ну, відповідно, це відбувається в їхніх інтересах, в першу чергу. Тому українська влада має, ну, перестати грати в цих відповідальних позичальників. Ну, досі ми чуємо від найвищих чиновників, що ми свідомі відповідальні позичальники, ми віддамо всі борги, але ми розуміємо, що іншою рукою для цього потрібно десь взяти гроші. І де їх можна взяти? Можна скоротити витрати на вчителів, медиків і тому подібні речі, але це крок в нікуди.
І нам сьогодні потрібно вимагати якраз списання цього боргу як такого, що є непідйомним для України. Чому? Які в нас є причини? Хочу так наприкінці вже, да? Оксана, у нас є ще? У мене є ще пару хвилин? Хвилинка. Зрозумів. А, значить, чому ми маємо взагалі піднімати це питання про списання боргу? По-перше, я називаю це злочинність, тому що борг накопичений попередньою корумпованою владою. Ми всі знаємо, хто був при владі, і можемо говорити, що сьогодні після війни настав час обнулити це. По-друге, борги є несправедливими, кредитні умови, і, на жаль, це є практика світова, вони приймаються за закритими дверима, підписуються, ми потім бачимо лише ці меморандуми, і мусимо якось вже приймати. До цього не включене широке коло громадськості, ні експерти, ні медіа, ніхто. І по-третє, і в нас немає альтернатив, тому що Україна все одно не зможе виплачувати ці борги. Попри те, що каже сьогодні влада, ми не потягнемо ці відсотки, ці віддачі. Тобто питання лише в тому, в яких інтересах і як буде відбуватися це списання. І я дуже сподіваюся, що це не буде так, як минулого разу у 2015 році, коли часткове списання українських боргів, там п'яту частину нам списали і зробили відстрочку. Бо ось на вимовах кредиторів тоді МВФ пролобіював, що у випадку українського випадку зростання ВВП України, наприклад, більше ніж на 3%, віддаємо значну частину цього ВВП готівкою, кешем, кредиторам. От це мені здається, що Україна сьогодні знаходиться в тій точці, в якій ми маємо право, маємо і сподіваюсь, будемо мати політичну волю, щоб змінити ці підходи. Тому що ми маємо вийти з війни не з мішком боргів, які нам віддавати потім, а сильною економікою з чистого листа. І, на жаль, сьогодні в Україні немає суб'єктів, які можуть, які би вже би піднімали це питання, але, можливо, вони народяться під час цієї борні. І, з іншого боку, іноземним колегам я закликаю вимагати списання українських боргів до своїх урядів, своїх організаціях. Це саме той час, коли можна проявити цю добру волю, щоб Україна мала можливості для розвитку і для стабільного миру в майбутньому. І, на жаль, ми не говоримо сьогодні про якісь нові моделі, про світ, в якому ресурси будуть розподілятися інакше, ніж через грошові системи. Але ми маємо спочатку вирішити цю короткострокову, сподіваюся, задачу, а потім проводити конференцію про те, як нам влаштувати світ інакше. Дякую вам за увагу. Вибачте, якщо я зайняв багато часу. Дякую, Олександр, за таке детальну розповідь про ті умови, в яких зараз перебуває українська економіка, в тому числі залежності. Мені здається, що важливо говорити про це, тому що в контексті лівої дискусії про війну в Україні доволі багато говориться про право нації на самовизначення, однак важливо, мені здається, і те, що намагаються робити політичні ліві в цьому розрізі, наголошувати, що право нації на самовизначення великою мірою включає питання економічного самовизначення і економічного, вибору власного економічного шляху. І на цій ноті я хотіла б передати слово Юлії Юрченко, яка, власне, дещо розповість, підсумовуючи те становище економічне, в якому перебуває українське суспільство зараз, і про те, як, можливо, надалі воно може, якщо зможе, розвиватися альтернативними шляхами, і якими вони, ну, принаймні, візіями, які ці шляхи можуть бути. Прошу, Юлія. Дякую, Оксана. Я перейду на англійську. I think it's easier for me to operate terminology in English, and it probably will be easier for the interpreter to work like that. I want to second what panelists before me have been saying about the situation in Ukrainian economy, and the problem with the debt and debt cancellation is extremely important. And indeed, actually, there is
There are some subjects in Ukraine who are campaigning for cancellation of that, and that's an organization called Socialny Ruch, or Social Movement. And I'm a part of that organization, and they've been working together with a coalition of left-wing allies across Europe and North America, with Ukraine Solidarity Campaign, with the Debt Jubilee Campaign, with the International Committee on Illegitimate Debt, in raising awareness about the issue of debt in Ukraine, and how a lot of it is odious debt, and a country in the middle of a genocidal invasion should not be paying its debts at the same time as having its exploded financial monetary needs that it needs to meet in terms of humanitarian assistance and, of course, military needs amongst other. I will speak to the reconstruction and what kind of what can be done to perhaps build a more sustainable Ukraine, because as some speakers already mentioned, I'm a political economist, and I also criticize the plan that was presented in Lugano of over 1,000 pages, and it is treated as a live document, which is good because it means that we can contest it. But that plan is presented is unrealistic, as in there are a lot of declarations that have been made. And they are kind of big and promising. So there are some principles that have been presented in Lugano, such as for this reconstruction, which is partnership, reform focus, transparency, accountability, and rule of law, democratic participation, multi-stakeholder engagement, gender equality and inclusion, and sustainability. And there, as Anastasia already told us, really sort of vacant, broad and very difficult to pin down. And there are some actual suggestions as to how to get there, but the means and ends do not quite meet. So what we heard a lot in Lugano, and what is the same thing we've heard from the so-called servants of the people or servants of the oligarchs, in my mind, is that we need to have more deregulation, more liberalization, smaller state, digitalization, and all of those kind of things. And we know that those, so it looks like the 30 plus years of so-called transition to market, or as I call it in my work, de-development of Ukraine, has in fact those lessons haven't been learned. So what I've been doing over a number of years, but especially since this last, the most recent invasion in February began, is kind of looking at what needs to happen in Ukraine for it to actually be transformed, as Alexander suggested, not just reconstructed, but transformed. And indeed, a lot of that transformation is happening right now. But the narrative around it revolves around post-war reconstruction. Well, a lot is being rebuilt and changed right now, and we need to be paying attention to it as well, since also we do not know when this war will be over. When I look at Ukraine, what I see is that it presents a case for multifaceted international assistance, and not through debt, because a lot of what we see come as assistance or aid is in fact loans to Ukraine, and some of them, as Alexander already told us, Alexander Kravchuk, come with really strict conditionality that straitjackets sovereign decision making of Ukraine. Instead, what we need debt cancellation. And we need a bigger state, and we need what is called in economics fiscal activism. That means we need measures aimed at stabilizing business cycles and discretionary use of fiscal policy. What we have seen is this kind of austerity in the middle of a wartime, and that is uneconomical, especially because a lot of it was used to service the debt that has now been frozen for a year, potentially for 2 years. But private lenders are already knocking on the door of international financial institutions and are asking whether it will mean restructuring for them. But you cannot start conversations about restructuring before you can project growth, and you cannot project growth rates for a country that's in the middle of being bombed every day. So there are a lot of serious questions to discuss.
What also, what I think is important, and I've mentioned this already, is that we need to first kind of start with the analytical frame in which we see what has happened in Ukraine through the 8.5 years of war, but also all the way through its independent existence. And what we have seen is not so-called transition to market, but we have seen, as I already mentioned, de-development of Ukraine. So what it meant is that this process of so-called transition to market, there were very complex compound effects on public services, and reforms of public services had very agitated and mixed effects that Tasha already told us about. And those effects were also sexed and gendered. So women vulnerable groups have disproportionately suffered through those reforms, even before the war has started 8.5 years ago, and especially most recently. So we have seen in Ukraine lack of public, not the lack of public services when the country became independent or infrastructure, but rather we have seen over decades dilapidation, defunding, and sell-off of the existing infrastructure and desocialization of social reproduction function of the state. We have seen feminization of poverty, anomie, unemployment, sporadic turns to subsistence agriculture, brain drain that now is in full sway like it has never been before, labor migration and variegated remittances reliance. And I think this is also kind of comparisons with Yugoslavia, extremely interesting and useful for us to understand kind of how to get out of all of this mess. But we've also seen extremes of riches and poverty that all came out as kind of socioeconomic costs and effects of so-called transition to market. But what we, at the same time, what we have seen internationally through the years of pandemic and post global financial crisis, which I think we haven't quite come out of yet, but we have seen the kind of the change in the mainstream economic approach towards a more active role of the state in the domestic economy, and yet at the same time we see the advice that gets given to Ukraine as to what kind of role of the state the country should have in its reconstruction being contrary to what that shift in consensus has been. So we have seen this kind of that we have heard these narratives from international financial institutions that Ukraine needs to tackle corruption and God knows what else, needs to shrink its state. But in fact, contrary to common belief, that Ukrainian so-called reformers and also international institutions are recommending, Ukraine's state is not bloated. It's actually quite smaller in comparison to other economies. And the share of national income distributed through taxation and budgetary allocation in Ukraine is also smaller than even in the advanced economies of the EU. And at the same time, a lot of the advice that, and the way that it has been designed, it is designed as if it is aimed at a peacetime economy, not an economy in the middle of the war that will have to be reconstructed after the war. Again, this kind of rebuild through borrowing and attracting private investment. Well, no private investor in their right mind will start any serious project in a country that is in a state of war. And you do not need to be an investor yourself to understand that. You do not need to be an economist to understand that. Debts are also not a great way to do it. And we've already heard why they are not a very good way to do it. What we do need to do is, and we've heard this a lot in the press, that you know this post-war reconstruction is built on the model of the Marshall Plan of the post-Second World War reconstruction. So if we are going to do that, then we need to learn about what made that plan successful. And one of the things that that plan gave us is the concept of developmental state, right? So the state, and it's a Keynesian, post-Keynesian, if you like, politics that to some extent became mainstream in the EU as well during the pandemic years, to the point that EU has relaxed their fiscal compact rules and have allowed the governments of different states actually have a much more active role in economic activity. So we have seen this kind of shift of consensus, and also there are historic lessons that when private investment doesn't go certain places, and in Ukraine we've seen that it's just, you know, it's not, there have been some mixed historical
records as to how it worked, but also in the middle of a wartime economy, the state must act as an investor. And in the reconstruction of Ukraine, it also will have to be state functioning as an investor, not least because the state will be able to allocate and fund projects and direct funds and projects where they actually are needed rather than where profit can be made. Because a lot of what will need to be rebuilt, including the housing stock, and we will be talking about it in the coming days, is something that will need to be done on not on the profit making basis, but on the efficacy of service delivery basis. And we've heard already today about the public services that need to be rebuilt and public service and need to be redeployed in a much bigger scale to compensate for what has been de-developed over the last 30 plus years. And for that to happen, it's economics 101. Public services are cheaper and most efficient and they deliver most efficacy of service when they are run in-house, when they are owned by the state, because then you do not build in profit in all of these different aspects. I'm going to take two more sentences and I'm going to round up. So how we can do this? And like, you know, right now, State Property Fund is functioning as an auction house or whatever they haven't managed to sell yet that Soviets left behind. Instead, what we need to be looking at is a much more active role of the state in the economy, and the laws on privatization offer opportunities for taking back control, especially as that which, you know, against the practice of wartime economies, but existing even privatization laws offer opportunities to kind of renationalize and take back under the workers' control away from the oligarchic control, Ukrainian or foreign, key industries, especially the ones that deal with natural resources. So we need, that needs to happen. The deoligarchization of economy needs to happen. Full deployment of public services needs to happen. Reversing commercialization of key industries and services need to happen. And we also need to future-proof any new services that are to be developed, including digital services, to be under public control. So we need, what we mean here is ownership and management directly by elected worker councils with strong cross-sectoral and international cooperation for knowledge exchange. That is something that for which there is infrastructure, legally speaking, should there be political will. Unless that happens, a fair society, a fair state will not be rebuilt, and Ukrainian workers have already sacrificed enough to not be willing to put up with any of this. And I fear further instability in the country should this not be met as a condition. Thank you. Дякую, Юлія. Дякую всім учасникам цієї секції за їхні виступи. Я нагадую тим, хто з нами у Zoom, що ви можете писати запитання в коментарі або підняти руку, якщо хочете задати їх голосом. Також всім, хто дивиться трансляцію на Фейсбуці, ви можете ставити свої запитання у коментарях під трансляцією. Наразі я бачу одну руку і я передам слово Альоні, якщо вона має можливість долучитися. Так, мене чутно? Так. По-перше, дуже дякую всім учасницям і модераторці. Це чудово, що ми говоримо на ці теми, попри те, що ми постійно маємо думати про безпеку наших рідних, наших товаришів і товаришок на фронті. І моє запитання, воно якраз викликано тим, що я не мала часу слідкувати за тим, що взагалі відбувається з політекономією в Україні, так? Ну, я би хотіла попросити, ну, можливо, це більше до Олександра і до Юлії, накидати трохи мапу того, що сталося з основними фінансово-промисловими групами, тобто з, в лапках, олігархічними кланами. Наприклад, ну, я взагалі не розумію, що відбувається з статками Медведчука. Ахметов, я так розумію, багато чого втратив. Я розумію, що у вас немає даних, бо зараз немає даних ні про що. Але ваші спостереження, може, ви більше мали ресурсу та спостерігати за цими процесами? Ось таке в мене запитання. Дякую.
Дякую, Альона. Можливо, Олександр або Юлія хотіли б щось так. Можна, Юля, ти? Чи можемо по черзі або так? Прошу. Ну, правильно, Альона каже, да, що за бомбами не мало слідкуєш за тим, що відбувається з промисловими групами, але очевидно, що ну, всі втрачають, і олігархи теж. Я не схильний думати про, ну, є такі позиції, що ось ця війна, значить, діється в інтересах транснаціональних корпорацій, які хочуть вимести залишки українських олігархії звідси. Ну, але очевидно, що вони стануть слабшими. Як ми бачимо, на політичній частині відбувається продовження, значить, тиску на українську владу для того, щоб вони далі довели деолігархізацію до кінця. Йдуть далі розмови про, значить, вплив і контроль над судовими процесами для того, щоб можна було впливати на ці рішення. Ось. Тут питання в іншому. Чому українські олігархи, будучи при владі всі ці роки, використовували, точніше, не використовували свої становища, щоб укріпити Україну і зменшити ймовірність війни? От. І це треба розуміти для того, щоб яку модель ми будемо будувати потім. І насправді вона має бути менш залежною від олігархів, і їх присутність в управлінні політикою все-таки за європейським зразком має мінімізуватися. Ось це я вважаю, що важливо винести буде з цієї війни, тому що ми побачили, що доки грім не грянув, то великі олігархи не займалися укріпленням і розвитком стабільної економіки тут і населення. Ось так. Дякую, Олександр. Можливо, Юля хоче щось додати, але перед тим, оскільки у нас Анастасія змушена відключитися через кілька хвилин, я би хотіла також задати їй ще кілька запитань, щоб все-таки, ну, які виникли в мене, зокрема, під час розмови про роль міжнародних гуманітарних організацій донорів. Тому, Анастасія, я б хотіла, можливо, ти змогла би трошки розповісти про те, чи є якась критична рефлексія ролі гуманітарних організацій, міжнародних донорів, їхній вплив на суспільство у таких критичних ситуаціях всередині самих цих організацій? Тобто, чи є якесь переосмислення їхньої ролі, і чи воно щось виливається в зміну якихось підходів? Це перше питання. А друге питання, можливо, ти б могла трошки прорефлексувати чи розповісти з своїх спостережень і досвіду, наскільки ці організації впливають на візії на рівні держави, тобто на те, як місцева влада чи центральна влада сама, чи вона переймає ці їхні дискурси про те, як має розвиватися суспільство і як має надаватись допомога. Чи вона просто, ну, мириться з ними, тому що це допомога, яка пропонується, і, ну, її береться, якщо вона потрібна. Чи все-таки це також впливає на бачення цих органів влади на те, як має справді функціонувати і розвиватися суспільство? Прошу, Анастасія, якщо в тебе ще є час. Та, дуже дякую за цікаві запитання. Дійсно, критики міжнародних гуманітарних організацій зараз є дуже багато, і часто критичні дослідження пишуться якраз зсередини людьми, які мали досвід роботи. Часто це, наприклад, волонтери, які хотіли зробити щось там добре, помогти бідним, там, голодаючим дітям Африки, поїхали і подивилися, що щось не так, як вони уявляли. От. Або так само, там, скажімо, дослідники. В антропології ми маємо цілий напрям такої інституційної етнографії, де люди дивляться, як функціонують інституції і організації зсередини, і пишуть потім зазвичай досить критичні тексти. Тобто ця внутрішня кухня, яка не помітна там реципієнтам, бенефіціарам цієї допомоги, але є помітна людям, які є всередині в цих організаціях. І це поле почало десь з 90-х років
років дуже активно розвиватися в антропології, тому ну, є ця критична рефлексія, наскільки за цією рефлексією послідують реальні зміни цих структур, адже це структури досить великі, ієрархічні, забюрократизовані, тобто там щось міняти складно, може будуть просто виникати якісь нові моделі, інші організації, які побудовані на іншим тип, на іншому, ну, на інших моделях взаємодії. І вони ну, будуть якби take over та переймати ці ролі в контексті, коли великі організації не справляються. Щодо держави, то звичайно є цей принцип: хто платить, той замовляє музику. І коли в держави ресурси обмежені, то вони мусять грати за тими правилами гри, які встановлюють донори з грошима. Це стосується і власне цих міжнародних позик, та про які говорив Олександр, та Міжнародного валютного фонду чи Світового банка. Ось ми вам дамо гроші, але на таких умовах. І це стосується також і гуманітарних організацій, які часто наперед визначають, що ось список бенефіціарів, яким ми хочемо допомогти, або ми даємо гроші лише на такі ініціативи, а не даємо на ось на інші. Тобто вони встановлюють певні рамки, на що вони можуть давати гроші, кому вони хочуть, щоб допомагала місцева влада. І, звичайно, місцева влада в цьому сенсі є залежною, так, від, тобто вони, якщо вони хочуть отримати ці кошти, вони повинні принаймні робити вигляд, що вони грають за правилами. Іноді є такі приклади, коли проявляють креативність. Мене дуже потішив приклад, коли якась школа взяла гроші на проект з гендерної освіти дівчаток, бо це був такий грант, це ж треба дівчаткам про сексуальну освіту, про гендер розповісти. А натомість ці гроші використали на ремонт туалетів, бо сказали, вони ходять на вулицю, там темно, холодно. Ну, це такий креативний підхід, зробили те, що було потрібно в школі. Але писали, що вони ось допомогли з сексуальною освітою. Та, ну, такі поодинокі якісь приклади можуть бути, коли в звіт напишуть щось одне, а реально зроблять щось потрібне. Але, звичайно, в держави в даному випадку, в місцевої влади можливості є обмеженими, і вони мусять та певною мірою переймати цю риторику. З того, що я бачу, часто це робиться для галочки, і можливо, це якраз є і ну, оптимістичним висновком, що все-таки певну автономію, напевно, ну, все-таки місцева влада зберігає, бо вона не є повністю залежною від цих донорів. Але, звичайно, цей принцип грає і тут. Хто замовляє, хто платить, той замовляє музику. Дякую, Анастасія. Дякую, що долучилася до нас сьогодні. Я нагадую, ви можете задавати свої питання в Zoom'і, хто в Zoom'і, або в коментарях під трансляціями. А поки я би хотіла також, перепрошую, хотіла би, якщо Юлія хоче відповісти також по першому запитанню зараз. Дякую. Я хочу додати до того, що вже казав Олександр про те, що я згодна з ним, що не потрібно впадати в якісь теорії змов, що от західний капітал зустрілися, зговорилися і хочуть розірвати Україну на шматки, а з іншої сторони Росія. То питання системне більше, ніж індивідуальне. Коли десь в одному місті якісь системи власності руйнуються і власники губляться, інші його перебирають між собою. І в цьому плані те, що українські олігархи між собою не стабілізували систему політичну, а замість того перетягували економіку, країну і владу як одіяло ці всі роки і дестабілізували внутрішню ситуацію. На тому лежить велика відповідальність їх за почасти також те, що ми зараз знаходимося в стані війни. Та на них є теж відповідальність. Деолігархізація і якісь переймання активів його також на серйозному масштабі я його не спостерігаю. Якісь є токеністичні моменти позбавляння когось там громадянства, якісь такі розмови, але ж ми розуміємо, що то не означає повернення активів
тих олігархів до держави, якась ренаціоналізація чи щось інше. Тому що, знову ж, міжнародні структури правові, контрактні договори, структури власності дозволяють тіньові схеми, дозволяють шелл-компанії, які під чиємось іншим іменем реєструються і гроші виводяться таким чином. Ми бачили не один раз замороження активів уже 8,5 років. Десь щось заморозилось, потім розморозилось, потім комусь перепродалося. І насправді, дійсно, те, що руйнується під час війни, воно руйнується, активи втрачаються, але те, що не зруйноване, його ніхто толком не забирає. І почасти, тому що нема політичного бажання то робити, тому що такі самі олігархи і з ними пов'язані люди сидять у парламенті та в інших кабінетах. Почасти, тому що Україна, знову ж таки, функціонує в міжнародній правовій системі і в системі там, де право приватної власності є найсвятішим правом. Поки та міжнародна система тих самих офшорів, секретності капіталовкладення, інвестицій, поки та система не буде трансформована, завжди будуть оці шляхи відходу і тікання від фінансової відповідальності, також легальної відповідальності, так само для наших олігархів. Тому якщо ми маємо говорити за серйозну деолігархізацію, треба дивитися саме, чи йде якась націоналізація, передача в державну власність і державний контроль активів олігархів. Такі, як, наприклад, компанія ДТЕК, яка була приватизована антиконституційному процесі, тому що надра держави і ключові підприємства, інфраструктури не мали права підлягати приватизації з самого початку. Тому є легальні прецеденти, по яким процес націоналізації і таким чином деолігархізації фактичної можна починати. І в цьому плані я думаю, потрібно проводити кампанії, лобіювати державу і проводити справжню деолігархізацію. Питання постає ще інше в тому, чи залишаться далі ці підприємства у державній власності та під контролем працівників цих робітників, чи вони далі будуть продані на міжнародних ринках. Тому що тоді постає, а яка різниця в кінцевому варіанті, чи то українські олігархи, чи західні олігархи керують тими підприємствами. Вони мають бути у власності і під керівництвом українського народу. Тобто багато таких запитань, але коротко відповісти на Альонине запитання, що системних зрушень я ніяких не бачу. Є токеністичні якісь моменти, але серйозного я нічого не помітила. Можливо, я щось не помітила, але поки не помічала. Дякую, Юлія. Я б хотіла тоді трошки повернутися до соціальної політики і задати запитання Наталії. Ти говорила багато про власне ці зміни, які відбуваються зараз і відбувалися попередні роки в соціальній політиці. І, можливо, ти б могла трошки розповісти, якщо ти слідкувала за цим, аналізувала там чи рефлексувала, як соціальна політика взагалі готова чи не готова, чи планується, в тих от планах, як вона буде відбуватися після війни, до тих от викликів, які створить війна. Тому що ми розуміємо, що війна – це про руйнування, поранення, смерті, це про участь в бойових діях людей. Тобто це також про створення, як мені здається, якихось інших категорій населення, які будуть потребувати соціальної підтримки, окрім тих, які вже є зараз. Тобто зараз, наприклад, багато говориться в прогнозах про те, що ми на порозі величезного розростання бідності, зі зрозумілих причин війни і економіки. Тобто це якось взагалі враховується в соціальних політиках? Якщо враховується, то які саме групи додаткові розглядаються? Чи які групи будуть збільшуватися з прогнозів там влади, які потребують підтримки? Чи це не враховується? Оксано, дякую за запитання. Якщо на якийсь момент в мене стане гірший інтернет, де мені, будь ласка, знак, я тоді вимкну відео теж. Взагалі, моє відчуття від ознайомлення з планом, представленим в Лугано, і з тим,
що це з березня, то мій відчуття радше таке, що, власне, на ті виклики, які приносить війна, реагують менше. В мене більше відчуття таке, що просто продовжується той курс, який був взятий до війни. І ми це можемо бачити, власне, і в тому, що всі нові вразливості, які виникають, по-перше, старі вразливості накидаються одне на одну. Наприклад, мало забезпечена сім'я стає сім'єю в ВПО, вони втрачають роботу і все, як ком накатується. Соціальна політика наразі не пропонує якоїсь комплексного підходу до того, що з цим робити. Коли ми кажемо про те, як комплексний підхід представлений у плані перебудови, те, що називається універсальним підходом, то це, по суті, зводиться до виплат найбільш бідним категоріям населення. Все. Також іншою проблемою є те, що, власне, деякі проблеми, вони якби не перебувають у віданні Міністерства соціальної політики і, відповідно, ніби не перебувають взагалі в комплексі соціальної політики, наприклад, житлова політика. Житлова політика в Україні не є частиною соціальної політики. В нас немає, наприклад, окремого профільного міністерства. В нас житлова політика знаходиться у віданні Міністерства громад і територій. І коли ми побачимо, знову ж таки, немає плану присвяченого житловій політиці, плану відбудови, в нас є план побудови. Тобто, і це і нібито соціальні проблеми, пов'язані з житлом, вони якось розчиняються в цьому. Те саме стосується і зайнятості, як такої, хто слідкує за політичним процесом в Україні, знає, що зайнятість, як і в багатьох країнах довгий час в Україні була частиною соціальної політики, політики зайнятості. Політики, пов'язані з боротьбою з безробіттям, вони були у віданні Міністерства соціальної політики. Не так давно їх передали до Міністерства економіки. І в нас, відповідно, і це знову ж таки вказано в плані відбудови, соціальні політики, вони мають підтримувати політики зайнятості, а останні є частиною політик розвитку економіки. Тобто у нас якось всі ці соціальні проблеми, які виникають, вони всі розчиняються в по суті, розмовах про те, як нам підтримувати економіку під час війни, як нам її відбудовувати після війни. Оце те, що я точно можу сказати. І якщо казати про якісь ще про інші групи, так, крім людей, які втратили житло, то, наприклад, у плані відбудови там як окрема група, яку все-таки пропонується відділяти, згадуються ветерани, але конкретики ніякої немає. І в мене також склалось відчуття, що ті групи, які там згадуються, це переважно групи, які в перспективі здатні мати якийсь політичний голос. Тобто вони здатні організуватись, наприклад, вийти на протести і захистити свої права. В той час як групи, які не здатні цього робити, і групи, які ще стигматизовані, наприклад, ті самі бездомні люди, чи, знову ж таки, питання мешканців на даний момент окупованих територій, так званих ЛНР, ДНР, вони ніяк там не згадуються як специфічна категорія. І велике питання, чи вони зможуть якось організувати, щоб захистити свої права, вибороти їх і як на це буде реагувати суспільство. Тобто цього, на жаль, немає. І чи можемо ми сподіватися на якусь особливу увагу? Я думаю, що в рамках нинішнього політичного курсу радше ні. Тому що якщо ставка робиться на те, що держава має забагато зобов'язань, треба їх скоротити. І говориться про те, що власне люди мають покидатись на державу лише в крайньому випадку. От мені здається, що ми не можемо говорити про те, що буде якась більша увага до нових вразливих груп. І знову ж таки, я дуже погоджуюсь з тим, що говорила Настя в своєму виступі, про те, кого ми вважаємо вразливими групами. Що люди не хочуть, щоб їх вважали вразливими, але, на жаль, не наше законодавство, а воно відображає політики, представляє людей такими, що ніби вони вразливі через якісь свої власні внутрішні причини. Не через проблеми з інфраструктурою, не через війну, тому що є люди, які краще справляються, і вони, відповідно, виходять з цих вразливих груп. І мені здається, що взагалі ось цей дискурс вразливості, який є наразі, він теж досить небезпечний. Тому що ми знову когось відділяємо в окрему групу, і лише їм треба допомагати, всі інші хай справляються самі. Мені здається, що це шлях в нікуди. Дякую, Наталія. Я бачу руку від Юлі. Зараз за хвилиночку, можливо, якщо ти хочеш доповнити щось чи також по цьому питанню. Да, давай тоді, прошу.
А, так, дуже коротенько. Я хотіла додати до того, що Таша тільки що казала, тому що нам потрібно боротися з цим наративом, що ті, кому потрібна в лапках допомога з дітьми, пенсіонери, в кого якісь є фізичні потреби, що то, яке, що то якесь їхнє приватний якийсь недолік. І це насправді стандартна догма неоліберальної ідеології, що тільки ті, що хтось справляється, а хтось не справляється. Насправді хтось собі може дозволити найняти приватну допомогу, а хтось не може. Тому що в кожної людини є фізіологічні потреби, кожний колись хворіє, в багатьох є діти, у більшості є батьки, є комусь потрібна, ніхто один сам по собі не виживає. І оці всі механізми, вони повинні суспільно, загально фінансуватися. Це навіть з економічної точки зору є такі positive externalities, позитивні наслідки якоїсь економічної діяльності. І воно потрібно існувати для нормально функціонуючого суспільства. Ми маємо мати освічену робочу силу, ми маємо мати садочки, ми маємо мати обладнані школи, ми маємо мати обладнані шпиталі і таке. Інший, муніципальний транспорт і так далі. Ще одна біда в нас зараз, дивіться, яка серйозна йде демографічна криза з тими, хто внутрішньо переміщені особи, а також біженці, хто мусили тікати від війни. Яким чином ми маємо заохочувати людей повертатися в Україну, якщо в них взагалі ніякої підтримки немає, і вони мають самі на себе покладатися, тобто ти отримуєш зарплату і все ти маєш фінансувати з тієї зарплати. Створення робочих місць не буде, якщо не буде розвиватися соціальна держава. Повернення українців, особливо тих, хто може мати доступ до більших заробітків за кордоном, їх теж не буде. Тобто відбудови не буде. Не буде просто ким відбудовувати. І це теж має бути розуміння його, цього питання. Дякую. Дякую, Юлія. Мені теж це здається дуже важливо в контексті власне розрізу становище жінок у гендерному розрізі, тому що ми розуміємо, що величезна, ну, переважна більшість тих, хто виїхали, це жінки, і, зокрема, жінки з дітьми. І перед тим, як задати своє модераторське питання Олександру, я би хотіла ще дати на півхвилини слово Наталії, яка хотіла ще додати дещо по своєму попередньої відповіді. Наталія. Так, я, власне, послухала Юлію, мені це дуже резонує. Я якраз хотіла сказати про жінок, власне, окрему вразливу групу, що через ту ситуацію, яка є наразі, що все дуже фрагментоване, як вже Настя говорила, і все дуже розірване, немає цієї комплексної універсальної політики, ми розглядаємо людей наразі великою мірою як трудові одиниці, які треба пошвидше випхати на ринок праці. Це оці активуючі політики, щоб люди пошвидше виходили з соціального забезпечення, яке вкрай мале, йти на ринок праці, не є. Якою є ця праця, який дохід вони отримують від неї. Це вже саме по собі погано, тому що це просто формальна зайнятість, але це ще не гідні мого життя. Але особливо критично ця ситуація ще є якраз з огляду на цю фрагментованість. Ми зараз можемо бачити жінок, які, наприклад, не можуть вийти на ринок праці, тому що соціальна інфраструктура знищена. Садочки не працюють, школи, якщо в них немає укриття, теж не працюють. Відповідно, жінки, в принципі, не можуть туди вийти, але через те, що політика розірвана, це просто неможливо врахувати, тому що не міністерство не відповідає за інше. І з великим ризиком, мені взагалі здається, ми можемо після війни побачити, що зруйновані публічні садочки будуть відбудовуватися як приватні. І знову ж таки, я можу собі уявити і таке. І знову ж таки питання, чи зможуть ці жінки собі це дозволити, і як вони будуть собі давати раду, чи це якось цікаве, чи захочуть жінки, які зараз перебувають в країнах Європи як біженки, повертатися в таку реальність. З реальності, наприклад, де в них є публічні садочки. Ну і так само можна говорити про ці ідеї, щоб давати мікрокредити на відкриття власного бізнесу жінкам в ПО. Ну, мені здається, що не будемо говорити зараз багато про мікрокредити. Є теж багато критики, наскільки вони є дієвим методом
взагалі боротьби з бідністю, яка є основною проблемою, тому що бідність є проблемою в першу чергу, а не безробіття. Але ситуація, в якій жінки будуть одною рукою відкривати бізнес, іншою годувати дітей, ще займатися з ними онлайн-школою, ну, не знаю, мені здається, що це як мінімум нереалістично, поза будь-якими політичними імплікаціями. Але, на жаль, це, по суті, те, що ми зараз бачимо. Дякую, Наталі. Я би хотіла дати слово ще Олександру, з одного боку з питанням, яке в мене є, з іншого боку, можливо, в нього після такого годинного занурення в українську дискусію і реальність також є якісь рефлексії щодо того, що відбувається, чи буде відбуватися в українській соціальній політиці і в економіці. Але, зокрема, у мене також ще є питання. Я би хотіла, можливо, трохи почути також про те, ти говорив про поразку робітничого класу в післявоєнній, в 90-х, післявоєнній відбудові балканських країн. Чи міг би ти трохи розповісти про те, як цей робітничий клас вбудовувався чи не вбудовувався в економіку Європейського Союзу? Тобто, яку роль ти згадував про відтік там мізків з країн балканських під час війни, як і через війну, так і через соціально-економічну політику, яка запроваджувалась, і от яку нішу ці люди зайняли, чи була якась така свідома політика з боку Європейського Союзу для того, щоб цих людей каналізувати в певні сектори економіки країн Європейського Союзу? Yeah, thanks for the question. So coming from a bit outside of the Ukraine, I'm not an expert on most of the things we've discussed, but I found it fascinating because it offers an insight into what's being talked about within the Ukrainian left, which is, of course, nowhere to be heard in the Balkans. And regarding your question and the European Union, I think the problem is that there was none of these policies. So we did have an open policy towards the flow of capital and goods, but not towards the flow of the people, of course. So after the breakup of Yugoslavia, the EU actually kind of contributed to this defeat of the working class. So we did have this stabilization and association agreement that all EU accession countries do sign, and it foresaw the gradual liberalization of different industries, so the last one being the automobile industry. And so one of the consequences of this was that we had protests in the automobile industry in 2017. After that, basically we had a new wave of outsourcing of the automobile industry from China, for example, and this led to disastrous consequences. For example, there was a Vietnamese working camp found in a Chinese investment called Ling Long, the first tire producer from China in Europe. So we found, the journalists found, and like a couple of us activists went to help, a camp with 750 people. So this tells you how degraded things are, basically. So after the 2000s in Serbia, there was this huge brain drain of about 30,000 people a year. That's quite a lot. And we're becoming one of the most depopulated countries in Europe also, and one of the most, countries with the most income inequality since 2016. So we're not the poorest, but the gap between the rich and the poor has been skyrocketing so much that basically 85% of the people now receive less than 300 euros a month. So only 15% of the population actually receive what is known as the average wage, which should be around 500 euros. But as I told you, only 15% of the people get it. And there have even been a wave of suicides, basically, thanks to poverty. And so working conditions are not good. And the flexibilization of the labor law was one of the key moments that kind of contributed to this, and it was also pushed forward by the IMF and the companies, even like US Steel. So there was a lot of foreign capital involved in kind of like making these structural changes. So I would say that this even led to a Euroscepticism
So because Serbia was on this train towards Europe, you know, this was the ideology that we're going to be arriving in a couple of years, everything is going to be okay. I belong to this generation that kind of thought we can stay in Serbia and have a good life. Turns out no. And basically now 50% of the population is on maybe for the European Union, and the rest is against, because obviously that they perceive that the EU has kind of contributed to deindustrialization, depopulation, and basically to harsher regimes, you know, in foreign companies. So that's associated with the EU actually. And regarding the, how to say, the struggles that these workers were facing. So, I mean, a lot of them organized into something that's called the Party of the Radical Left. So that was actually a party that sprang out of the chemical workers' struggles in Jugoremedia, which I mentioned. And unfortunately, it kind of lost its influence recently. That's also a very specific thing. So we have the Chinese influence, and they kind of split up over the fact they could not define whether China is imperialistic or not. So I don't know how to put it otherwise. So that's one very specific problem, although I know also Ukraine is on the Belt and Road Initiative, you know, so that might not be discussed that often. But I'm also was quite curious about how China would react in the post-war reconstruction, because I think the Chinese capital has been, how to say, you know, at least thinking about going there. And when I say thinking about, because I also do some Chinese investments, I've been contacted actually by, how to say, several consultants that consult like Chinese companies in Serbia, asking me if we can do something like with Ukrainian Chinese companies and, you know, learn from each other. And like, so, because they're getting ready to invest a lot of capital after the stabilization period. I'm not sure how correct this is, but like that was a proposal I got, like working at an institute and doing stuff with Chinese investments. So it's quite curious, like from this angle. And I even thought that China would be some sort of like a peacekeeping mission sort of player at some point, you know. So that might be also an interesting stuff. But when it comes to, you know, predicting any sort of struggle against like these neoliberal reforms that Ukraine has been going through, and that basically will be, you know, like ahead definitely. I mean, I'm not sure what what I could tell actually, like as a positive example, other than, you know, like not to trust the structures that, you know, like are currently in power. I don't see any sort of even a legal way of like doing that. So I mean, maybe, you know, the sooner that we realize the gravity of the situation, maybe even the better. So I mean, I'm not sure about the Ukrainian left, what are its capacities, but for us definitely, like maybe one lesson that was positive was that there was this board of cooperation that was board of coordination between different protests, like working class protests, that was some sort of a body in the early 2004, for example, and that kind of like did do its task and like represent an alternative body of working class organization that was not relying on the union. So I remember that as a positive example, like a counterstructure to what's being like, you know, set as an example by the unions who are most often corrupt and stuff like that. And maybe also another sign of warning. So another round of labor law flexibilization in Serbia will involve something that's, how to say, concerning foreign citizens. So because of this working class escaping, basically educated working class, basically escaping to EU and to Germany, and this is also a historical trend from Yugoslavia. We have something called Gastarbeiter, so like guest workers, moving to Germany and then sending remittances to Serbia and Yugoslavia. So this is a historical trend that's continuing until today. Basically, this led to, how to say, manual labor price increases in Serbia. So if you want to fix your plumbing, if you want to fix your, I don't know, electricity, you would have to pay a lot more than you would, you know, if we had more of working class at home. So because there's less of them, less electricians, so the prices like go up. And also, you know, there's a lack of, you know, construction workers, which is why Chinese companies and other companies, but mostly Chinese,
labor imports from China and from Vietnam. So we had even like a lot of incidents involving Turkish, Indian, Vietnamese, Chinese workers. And I did some calculations, and basically their number quadrupled in the last 10 years. So it was about 5,545 Chinese workers in 2015. And in 2021, I think it was about, this is an estimate just like by remembering, but it was around 30,000. So, you know, you have a huge increase, and the number was even lower back, you know, a couple of years back. So there's even a larger increase regarding that. And there is a new law that was supposed to basically cancel all working permits for foreign citizens. So I'm not sure if Ukraine will have a deficit of workers. I suppose it will after the war. You know, don't know even when it will attend. But what's an example in Serbia is that they will even allow people to enter the country without having a working permit, you know. And this is why I, as a researcher, will not be able to track how many foreign workers will there be in Serbia, nor will the government agencies be able to provide them, you know, with healthcare or any sort of help, once they arrive. So this is hailed as a way to, flexibilize foreign labor, you know, which is also like another topic that I think, once you do destroy your own working classes, you still need somebody to do the labor, and that's when foreigners come in. So I can imagine, you know, this also being a problem that will, that Ukraine might face in the future. And like, you know, if these Chinese companies would want to invest, I can see it also happening there, this labor importation. And I don't know like what sort of dynamic it will create, but like, at least that's what happened in Serbia and in the Balkans. So that might also be like just like, you know, a point of discussion. So I'm going to stop there. Thanks. Дякую, Олександр. У нас зараз потрошки закінчується час. Я би хотіла наголосити, що багато з тих питань, які ми піднімали сьогодні на цій панелі, вони будуть обговорюватися далі під час конференції. Зокрема, буквально через годину і 10 хвилин о 15:00 за київським часом ми продовжимо роботу конференції. Ми будемо говорити про працю, трудові права і становище робітників і робітниць зараз і перспективи їхні під час війни. Наразі я дякую всім за участь, перш за все учасникам дискусії, всім також, хто долучився до нас, хто слухав нас у Зумі чи у трансляції на Фейсбуці. Запис події буде доступний після його завершення, тож якщо вам цікаво повернутися до дискусії чи порадити її комусь, ви можете поділитися тим записом. Також я дякую всім, хто допомагав технічно. Дякую нашим перекладачу і перекладачці, які робили свою роботу і зробили цю дискусію доступнішою для ширшого загалу. Тобто, в підсумку я би хотіла сказати, що зрозуміло, що перспективи суспільства після війни, українського суспільства, вони будуть результатом соціальної боротьби в доволі складних умовах. І знову ж таки, ми про важливий компонент цієї боротьби, а саме про робітників і робітниць, ми поговоримо буквально за годину. Також наступні дні, завтра у нас буде дискусія окремо про житло, про тему, яка також сьогодні частково зачіпалася, про відбудову житла після війни, про право на житло. Завтра ми також поговоримо про енергетику, про місце України на енергетичному ринку, про розвиток енергетики. І ця тема надзвичайно важлива. Я дуже рада, що у нас сьогодні не було перебоїв з енергопостачанням, і це не завадило нам провести дискусію в цих складних умовах. Також в неділю ми будемо говорити знову ж таки про лівий рух в Україні і трошки про глобальний лівий рух. Ми будемо говорити про позицію лівих під час війни в Україні, а також про їхню участь в різних процесах під час війни. І завершуватиметься конференція дискусією про перспективи відбудови більш справедливої і сталої системи глобальної безпеки. Зокрема, також з перспективи лівого руху.